Ми можемо бути спокійні про те, що загроз на Львівщині немає і ми готові реагувати на будь-які ситуації. Так впевнено і оптимістично голова Львівської обласної ради підсумувала обговорення на сьогоднішньому пленарному засіданні. А переконували депутатів в цьому представники структур, які забезпечують оборону в області. Зокрема, з 14 лютого у посиленому режимі працює поліція. Кількість патрульних збільшили на 70%. Пильність не втрачають й рятувальники. У нас цілодобово перебуває на чергування 350 чоловік особового складу і порядка 120 одиниць техніки, які знаходяться в бойовому розрахунку. Як я зазначив, у разі ускладнення установки ми готові збільшити ті показники щонайменше в 2 рази. Повідомлятимуть в разі потреби про загострення ситуації служби цивільного захисту. Їх на Львівщині 12. За 3 останні роки системи оповіщення оновили у 46 громадах області, ще 11 на черзі. Інформувати населення області про надзвичайну ситуацію, однак, можуть не лише за допомогою гучномовців та сирен. Інформація надходить і через створену обласні державні адміністрації систему НАБАД, які одночасно за лічені хвилини можна оповістити 7700 абонентів, тобто керівників різного рангу. Мова йде про районні адміністрації, громади, старостинські округи. Готуватися до захисту своїх територій можуть не лише спеціалізовані служби, але й звичайні громадяни. На Львівщині продовжують укладати контракти з мешканцями області для проходження служби в резерві 7 батальйонів територіальної оборони. Любий громадянин від 18 до 57 років може звернутися до мене в районах, до командирів батальйонів, через районні центри комплектування, бувші воєнкомату. Це буде і індивідуальна підготовка, і злагодження підрозділів, і навчання. Територіальну оборону Львівщини депутати ж обласної ради вирішили підсилити фінансово. Сьогодні ми говоримо про суму 5 мільйонів гривень. Це сума, яка буде виділена в рамках програми «Безпечна Львівщина». Це є перша сума, яку сьогодні обласна рада виділяє для початку формування сил територіальної оборони. Заспокоїв громадян і представник Міністерства закордонних справ України у Львові. Зокрема, він зазначив, що наразі посольства більшості країн працюють у звичному режимі. На сьогодні тільки 3 країни повідомили про тимчасове перенесення своїх основних функцій до Львова. Це Сполучені Штати Америки, Канада і Японія повідомила про тимчасове переведення 2 дипломатів до Львова. Звичним є й потік тих, хто перетинає український рубіж у західних областях, повідомили прикордонники. Жодних черг на пунктах пропусків, жодної аномальної кількості тих, хто виїжджає з нашої держави. Діана Буткевич, Юрій Кісь, програма «Очі».